Стінопис створюють студенти у переході Центрально-Українського державного університету. Уже зобразили з десяток ілюстрацій. На стінах – етнічні українські орнаменти та мотиви. Своїми малюнками відобразили переживання молоді під час війни. Це дипломна робота випускників мистецького факультету. У такий спосіб прагнуть осучаснити та надати яскравих барв радянським стінам укриття. До проєкту можуть долучитися усі охочі. Для цього варто написати на Фейсбук-сторінку факультету психології та мистецтв. Образотворче мистецтво дає нам можливість трошки розслабитися, релаксувати і виявити свої емоції безпосередньо на полотні. Полотном таким у нас виявилися стіни переходу. Ідея в тому, що зробити перехід від цієї війни все-таки до миру, до квітучої України.